Зранку 6 вересня ніщо не віщувало біди. Сільська родина у кількості 3 чоловік сіла в своє авто і поїхала в районний центр на закупівлю необхідних речей, бо вже наступного дня мали їхати на заробітки. Рухався легковик по автомобільній дорозі регіонального значення «Долина Хуст» і між селами Іза та Горінчево потрапив у смертельну ДТП. За кермом автівки був 24-річний житель Монастирця, якого з численними травмами госпіталізували до реанімації Хуської районної лікарні. Кілька днів потому перевели до травматології. Що можу пригадати, сперед мене їхало біле віто, і після віто я їхав, і сперед мене там машина вискочила, я навіть не встиг загальмувати. Так більше нічого я не пам'ятаю. Це видавати кведе, вроді, чи що то. Типу я не вправився з керуванням. З поля нам виїхала на трасу, пряму трасу. Причому той наш зять. Як він може бути винуватий? І це я прямо пам'ятаю, бо мені п'яні взагалі були тверезі. Що зять не винуватий, тому що швидкість була не Бог знає яка. Бо не їх... я взагалі боюся. Скорості, швидкості великої, я все стараю, все, щоб вони, коли я в машині, щоб не ганяли сильно. Поліція встановила попередні обставини ДТП і оприлюднила їх. За офіційною інформацією правоохоронців, саме водій легковика Peugeot 407 не впорався з керуванням та допустив зіткнення з вантажівкою Iveco, за кермом якої був 50-річний липчанин. На фото наслідки – вантажівка протаранила легковик і нанесені одному з його пасажирів тілесні ушкодження виявилися несумісні з життям. 42-річний житель Монастирця помер на місці події. Його 40-літня дружина вижила, втім і досі не може оговтатися після біди. Жінка каже, що вантажівка виїхала просто ні звідки і врізалася в них, а той, хто був за її кермом, навіть не навідався у лікарню. Ще зовсім не заходив і навіть не старається ще... Зовсім, навіть хоча б вибачення попросив. Він, чоловік на місці загинув 42 роки. Я на ногу не стаю, операцію зробили, поставили 2 пластини. Медики ж прогнозують повне одужання не раніше, ніж через 4-5 місяців. Наразі ж стан її задовільний. Значить, після виведення із шоку травматичного, покращення стабілізації стану, хвора переведена в травматологічне відділення для подальшого лікування, де ми виконали стабільний синтез стегна, тобто стабілізацію перелома пластиною. Щодо хлопця, то він наразі з лікарні виписаний і продовжує лікування вдома під медичним наглядом. Власне, потерпілі нарікають на бездіяльність правоохоронних органів. Зовсім ніхто не приходив, не цікавляться, ні нами, нас не існує зовсім. Звернулись до мене і сказали, що правоохоронні органи бездіють, на даний час не висунуто підозру в даному кримінальному провадженні, не проведено жодної слідчої дії в межах даного кримінального провадження. Цей, хто керував транспортним засобом, фури вантажівки, який создав, який був безпосередньо винуватцем ДТП, він не вчинив жодної дії щодо відшкодування матеріальної, моральної шкоди. Слідство наразі триває, тож правоохоронці і не розголошують подробиць. Відкрито кримінальне провадження, проведено ряд слідчих дій, проведено трасологічні експертизи, автотехнічні. Наразі планується проведення слідчих експериментів. Слідчий, який веде цю справу, також повністю заперечив факт про невзяття показів у потерпілих через нібито халатне виконання своїх обов'язків. Вони відмовилися від цих показів. Вона не авто зафіксовано пояснення, що він це відповідає поки що. Так що адвокат потім буде з ними, вони тільки так дадуть показ. Потерпілі кажуть, що правоохоронці й не намагалися брати у них покази. Ті ж цю інформацію спростовують. Мною буде заявлено клопотання щодо допиту свідка, який бачив дане ДТП. І за наслідком проведення слідчих дій буде прийнято слідчими управління, буде прийнято безпосередньо рішення щодо оголошення підозри в даному кримінальному провадженні.